Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чичко. В селі Кордишів на Шумщині археологи розкопали два поховання. Вони виявили останки підлітка, похованого в період Київської Русі, і скелети родини часів комарівської культури. Їм понад 3,5 тисячі років. В цих розкопках беруть участь двоє археологів – Василь Ільчишин з Інституту археології Національної академії наук України і Марина Ягодинська з Тернополя. З ними проходять практику 18 студентів-істориків Тернопільського педуніверситету. Це поле біля села Кордишів Шумського району. Тут зараз проводять археологічні розкопки. Археологи розкопали поховання, які належать до різних історичних епох. Це багатошаровий могильник Кордиші-8. На четвертий день розкопок археологи знайшли поховання часів комарівської культури. Йому 3,5 тисячі років, розповідає археолог Василь Ільчишин. П'ять черепів, тобто, які належали п'ятьом людям. От один. Другий череп, третій, четвертий і п'ятий. Такий обряд дуже часто практикувався в племенах комарівської культури, в епосі бронзи, коли людей підхоронювали в одну могилу, скоріше сім'ю, якісь або родинні зв'язки вони мали. От, і тут бачимо, є доросла людина, тут по зубах видно, є й дитячі поховання. Тут, і як бачимо, традиційно для епохи бронзи, що їх хоронили у вигляді ембріона. Отут бачимо, гарно видно, ось хребет, тобто як вона з'явилася на світ, в такій самій позиції цю людину відправляли на по той бічний світ, щоб вона там знову переродилася в якусь іншу форму життя. У похованні знайшли бронзові прикраси та посуд. Тут ми бачимо, в могилу поклали мисочку з якимось чи напитком, чи їжею. Тут ми бачимо бронзову шпильку, якою, скоріш за все, був заколотий саван поховальний. Тобто тіло загорнули чи в плащ, чи в саван і закололи шпилькою. Тут ми бачимо поховання, от, скоріш за все, як у молодої жінки, де в неї є, от, бачите, от, око, череп, от, череп, око і скорнева підвіска, спіральна бронзова. Ще одна знахідка – давньоруське поховання 13 століття. Чому 13 століттям? Тому що руки, по-перше, безінвентарні. Руки складені на животі, то цілком християнське поховання з головою на захід типове. Ну, скоріш за все, то до визначення антрополога, по нашим прикидкам, то є підліток десь до 15 років. Можливо, хлопець, бо тут є такі, ну, для чоловіків трошки інакші зіниці, ніж у жінок. Це студенти історичного факультету Тернопільського педуніверситету. На розкопках вони проходять практику. Першокурсник Юрій Греля вперше бере участь в археологічній експедиції. Археологія є постачальником джерельної бази для істориків. Історія і це не є містифікація. І, скажімо так, що стосується археології, це найбільш вперта дисципліна, оскільки те, що знаходиться в землі, не можна ні підмінити, ні фальсифікувати, інакше спеціалісти це зразу помітять. Наталя Митник фіксує знахідки накреслені. Для звіту потрібно, щоб в звіті вказати, які скелети були виявлені і на якій віддалі від попереднього розкопу. Я вимірюю відстань там від одної кістки до іншої і переношу на міліметровий папір. Археологічні дослідження в селі Кордишів проводять з 2013 року, розповідає доцент кафедри археології педуніверситету Володимир Кіцак. В селі Кордишів ми розкопки вели 4 сезони, це 5-й сезон. Розкопували, в нас тут є багатошаровий могильник, поховання епохи бронзи, поховання раннього залізного віку, вельбарська культура і частково черняхівська, і на кінець поховання епохи Київської Русі. І все це, кожне поховання має
має свою специфіку. Різниця і набором інвентаря, і положенням тіла покійника, власне, кісток, які залишилися, і масу інших ознак, які на живому прикладі студенти досліджують. Соломія Струз, Андрій Бодак, новини. Після розкопок знахідки відправлять до Інституту археології, там їх досліджуватимуть. Бронзові предмети віддадуть у Шумський краєзнавчий музей. Сьогодні правоохоронці Тернопільського відділу поліції відкрили провадження відповідно до статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». Подія сталася з 4 на 5 липня. Близько 3 години ранку на лінії 102 надійшло повідомлення про те, що на вулицях Богдана Лепкого, 14, і на Київській, 6, горять сміттєві баки, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, вогонь пошкодив ще й 3 автомобілі – 2 на Київській та 1 на Лепкого. Транспортні засоби стояли близько до смітників. Одна із версій правоохоронців – умисний підпал, сміття. Сума збитків встановлюється, працівники поліції розшукують осіб, які підпалили смітники і опрацьовують відео з камер спостереження. Гілки з річки Гнізної у Баворові приберуть у вівторок. Про це сьогодні повідомила речниця Тернопільобленерго Наталія Лисак. За її словами, працівники РЕМу 2 липня обрізали гілки, щоб ті не перешкоджали високовольтним лініям подавати струм. Гілки лишилися у річці, бо у працівників не було необхідної техніки, щоб відразу їх прибрати. На камеру коментувати Наталія Лисак ситуацію нам відмовилася. Нагадаю, вчора голова Великогаївської громади Олег Кохман повідомив, що в селі Баворів Тернопільського району в річці Гнізна застоюється вода. За його словами, працівники, які обслуговують район електромереж, обрізали гілки дерев поблизу річки. Гілки попадали у воду і перекрили русло. Тепер там накопичуються відходи. Олег Кохман звернувся до Тернопільобленерго, щоб гілки прибрали. Троє дітей з інвалідністю, які беруть участь в проєкті «Мрія на всіх», піднімуться на Говерло. Сьогодні вони виїхали з Тернополя. Це 12-річна Людмила Матвійчук, 8-річна Ангеліна Гах з Тернополя і 12-річна Олександра Гребенюк з Бахмута Донецької області. Разом із ними їдуть батьки і волонтери. Загалом це 21 людина. Учасники проєкту «Мрія на всіх» збираються на вулиці Богдана Хмельницького у Тернополі. Його ініціаторка Лілія Прось показує, як нестимуть на Говерло Олександру Гребенюк, яка не може самостійно пересуватися. А це від туристичного спорядження спеціально на рюкзак, на наплічнику тут ставиться і така основа, такий каркас. А тут же це все хлопці спеціально під кутом, вони там все робили, от навіть шурупи все пробували, все. І от сідається. І так будуть нести. Саша буде дивитися вниз, а хтось буде нести таке зручне. Буде 6-7 хлопців нести, будемо надіятися. Ну і цього року ми зробили ще двох дівчаток взяли, бо в силу фізичних ми не маємо можливості, як кажуть, кожен місяць забігати на Говерло, тому що ми всі працюємо і в нас є багато різних проєктів. Тому вирішили, щоб навіть мрія вона така була цінною, краще це робити раз в рік, але щоб всі, хто може, до цього доєдналися. Щоб здійснити мрію піднятися на Говерло, Олександра Гребенюк разом із матір'ю приїхала до Тернополя із Бахмута Донецької області. Давня Сашкіна мрія, так, Сашка? І ми написали Лілі, і вона з радістю согласилась. В мене трусяться колінки і стучать зуби, а вона дуже спокійно на все це реагує. Я думаю, будуть емоції там, наверху. Так, Санька? Я думаю, що там буде дуже гарний краєвид. Я спокійна. Разом з Олександрою на найвищу вершину України піднімуться дві дівчинки з інвалідністю. 12-річна Людмила Матвійчук і 8-річна Ангеліна Гах. Минулого року, коли піднімався Сергійко на Говерло, ми з Людою вболівали, бо це з нашої школи. І Люда каже: «Мамо, я би так само хотіла на Говерло». Але це просто така мрія була, і ми навіть її не обговорювали і не думали. Я навіть не сподівалася, що мрія дійсно здійсниться. Я маю надію, що буде все добре, будемо здорові. І ми піднесемося на Говерло. Давно моя мрія, що я хотіла піднятися на Говерло. Переживаю. Мені Ліля Проць написала, чи би хотіли ми би поїхати ніби на цей на Говерло, а так. Я не знала за проект такий, що може здійснити мрію. Самі ми би явно, я би не ризикнула з дитиною. А через Лілю, то воно все, ніби що волонтери є, будуть допомагати, то ми так ризикнули. Роман Задорожний – один із чоловіків, які нестимуть Олександру Гребенюк на гору. Торік він також долучався до проекту «Мрія на всіх».
Більшість з нас – це мандрівники, туристи, ми вже ходили в гори неодноразово. Крім того, багато хлопців, вони бігають багато, вони бігають гірські забіги. І, в принципі, нічого незвичного в горах вони не побачать. Єдине, що буде трошки інше, трошки більше навантаження. Цього року так у нас теж 6. Ось і інші, хто будуть задіяні якраз в допомозі з учасниками, які будуть йти самостійно. Учасницею проекту «Мрія на всіх» є продюсерка тернопільської філії «Суспільного» Зоряна Биндас. Моя місія в цій всій справі – це висвітлення. І оскільки телеканал «UA Тернопіль» – інформаційний партнер, то ми будемо теж, думаю, що стрімити, виходити на трансляцію наживо. І потім розкажемо, як все відбулося, власне, саме сходження. На цей проект витратять близько 20 тисяч гривень, розповіла ініціатор Лілія Проць. Кошти збирали на благодійному забігу «Благодійна миля». Також долучилися люди зі всієї України. Марта Журавель, Юрій Багрій. Новини. Минулого року учасником проекту «Мрія на всіх» став тернополянин Сергій Ткачук. Його підняли на Говерло 9 липня. Допомагали це здійснити 20 осіб. Хлопчика на Говерло на спинах несли 7 хлопців по черзі. Під час мандрівки співали гімн проекту «Мрія на всіх» пісню «Далі» тернопільського гурту «Фіра». Наразі у мене все. Наступне інформаційне оновлення на UA Тернопіль дивіться о 17-й годині. До цього більше новин шукайте на нашій офіційній Facebook-сторінці. Побачимось!